вечір українська народна боротьба, патріотична така боротьба. Не якась там собі японська, чи китайська, чи з усього світу боротьба, яку ми сьогодні наші діти вивчають, а українська народна. Зараз Едуард Анатолійович буквально декілька слів нам розкаже про цю роботу. Це така чудова співпраця. І це людина майстер спорту міжнародного класу. Переможець, скажете самі, чемпіон світу і Європи з спортом. Я вам даю слово, давайте. Шановні гості, члени семінару, учасники семінару, на базі Київської медичної гімназії номер 33 з цього навчального року розпочав роботу гурток кортингу з благословення директора Бабенко Валентини Леонідівни. І ми вже кое-чому навчили своїх діточок. Сьогодні у нас показовий виступ. Ми вам покажемо 4 студенти Київського інституту фізкультури, які займаються кортингом професійно, будучи викладачі. Вам прийшли показати. І безпосередньо учні саме цієї гуртка, саме цієї гімназії, там, де ми працюємо. Хортинг. Слово «хортинг» бере свою назву від славетного острова Хортиця, де була розташована всім відома Запорозька Січ. Витоки цього виду спорту виходять із змагального духу запорозьких козаків, які свій час там проводили змагальні поєдинки. Це історична глиба, сама Хортиця, це така велика історична глиба, яка підіймає українську культуру на дуже високий щабель у порівнянні навіть з іншими культурами, у порівнянні з Європою і з Азією. Я можу абсолютно авторитетно це говорити, так як я дуже багато виступав на змаганнях. Особисто сам я в Японії тільки виступав 8 разів, щоб ви розуміли, що я можу говорити про ту культуру і про цю. Звісно, від маленьких дітей ми не можемо ми не можемо їх напрягати там дуже сильно і з них требувати якийсь там високого рівня техніку. Але ми можемо їм з малих років закладати нашу етнічну культуру, бойову культуру і привчати їх, щоб вони розказували не як там десь на далекому сході там поважають батька і мати, а як тут поважають батька і мати, які народні традиції, що треба вміти захищати свою землю. Так повелося іздавна, що Бог дав народу, який тут живе, на цій землі, ще із часів Сарматії, там і раніше, і пізніше, що наша земля дуже родюча, вона унікальна у порівнянні з іншими сторонами. Така земля, яка може родити, що не кинув, все росте. Кризис, а в нашу землю кинув, і всі живуть. Але, маючи таку землю, всі наші пращури, їм приходилося захищати, тому що дуже багато інших завойовників хотіли володіти нашими землями. І тому приходилося нашим пращурам вчитися, дуже серйозно готуватися і до війн, і відповідально ставитися до своєї культури. Зараз, коли я дуже глибоко вивчаю ці традиції, а так вже як я людина досить освічена, вважаю, все-таки я закінчив 4 університети в своєму житті і пишу дисертацію в
Академії наук, Інституті проблем виховання, саме виховання наполегливості школярів 6-7 років у процесі занять хортиком. Це у мене затверджена тема дисертації Академії наук. І виявилися такі дуже інтересні факти, коли наші традиції набагато мудріші, ніж деякі інші. Мені по, так скажем, по моїх обов'язках приходиться порівнювати, там є така вимога порівняння з іншими. Так от, у порівнянні те, що відбулося на Хортиці, це дуже велика бойова традиція нашого народу. І я думаю, що такі гуртки, який вже працює тут, починає працювати в багатьох містах, селах нашої країни. Так як Міністерство освіти і науки, молоді і спорту 2 місяці тому затвердило офіційно, дало гриф на програму гурткової роботи хортингу з 1 по 11 клас для введення в гурткову роботу. А також, що дуже важливо, це замміністра Жебровський підписав наказ про введення хортингу в урок фізкультури з 5 по 9 і з 10 по 11 клас. Це дуже велике досягнення, тому що ми прописали програму, оздоровчу програму. На уроках фізкультури діточки не можуть ставати в пари, робити якісь там прийоми. Це у виді безконтактного елементу. Але хто захоче, будь ласка, ці ж діти можуть піти в ДЮ США. Потім, хто хоче стати великим спортсменом в школи Олімпійського резерву. І програма ДЮ США у нас затверджена міністерством з 6 років. Тобто діти приходять в школу в перший клас, і будь ласка, хто захоче, зразу ж можуть в програму ДЮ США. Тому я хочу перейти до практичної демонстрації. І ще скажіть за нас про художницю, щоб це ж повелічити. Після демонстрації у нас показовий виступ, будемо входити в 3 етапи. Першим виступлять студенти Київського національного університету фізичного виховання, 4 студенти. Потім у нас виступлять спортсмени дитячого віку і безпосередньо учні гімназії, тобто хочеться показати, що іменно тут працює, іменно з цими діточками. Ми встигли з вересня місяця, чому нам ці діти? Так. А потім один учень гімназії вам розкаже віршика про хортинг. Побачимо. О, так. І саме цікаве, це у нас в гостях присутня художниця, професійний художник-баталіст, яка Євгенія Кирлименко, яка в свій час взяла, 2 роки тому, взяла тематику хортингу і тепер досить професійно. От ми сьогодні невеличку таку демонстрацію, 5 картин привезли, взяли, щоб показати, наглядно показати, як воно. А після виступів практичних дітки візьмуть ці картини в ручки, піднесуть вам близько і покажуть.
наші офіційні чемпіони Європи. Покажіться, Александр, хто це. Це всі студенти Київського інституту фізкультури, майстер спорту, чемпіон України, керівник секції нашого гуртка Олександр Милов. Демонструє свою техніку, те, що він навчився за цей короткий час. Учень вашої гімназії, Київської медичної гімназії номер 30, Лавренюк Ілля. Перша атакуюча. Стала на цей шлях і дала собі обіцянку невпинно розвиватися. І бойове мистецтво – це робить людині досконалі не тільки фізично, але ця людина повинна бути морально і духовно дуже розвинена.
Ця серія картин на тематику Хортинга показує те, що символізує постійність, допустимо, ця картина символізує невпинний кругообіг в природі, те, що природа постійно відроджується, по весні, коли відроджується природа, знаходиться на своєму апогеї влітку, і навіть восени, коли природа загасає і взимку, спортсмени постійно знаходяться у русі, постійно розвиваються і продовжують йти своїм шляхом, твердо вірячи в те, що знову наступить весна і знову буде розквіт. Тобто це невпинний процес, який повинен жити внутрішньо у кожній людині воїна, який займається. Чесно кажучи, ця картина в мене була найперша. Тут показано, називається вона «У витоки». Тут зображений хорт, історичний перший місце для змагання. Як відомо, запорізькі козаки, вони невпинно займалися теж бойовим мистецтвом. І оскільки не було якихось спеціальних споряджень, вони просто навколо себе робили круг. Він був як і захисний, як і був такий сакрально настраював людину на тотальність, на віддачу максимально своїх сил у процесі бою. І ось десь зрозуміло, що наші предки, ось вони зображені у вигляді козаків, і ця картина зображує, що цей дух козацький, він перейшов в наші часи у вигляді здорових спортсменів, вже сучасних, і як символ, це продовження цього хорту, трава переходить в спортивний варіант, символіку цього мистецтва. Да. Так, ця картина, космічний поєдинок, символізує тотальність, самовіддачу людини, і невпинну боротьбу, і незриму, ну, багатьом людям боротьбу людини із самою собою. Тому що перемогти суперника, глобально треба перемогти себе і невпинно йти і рухатись шляхом самовдосконалення. Це вже все. Яку вам цікаво ще? Про яку? Соняшники – це осінь? Чи ви як? Соняшники – це взагалі літо. Соняшники сюди. Стає в тонусі. Це теж людина під символ України – соняшники. Так, це символ, символічна картина, вона чисто символізує українське. Як символіку, да? Соняшники. Хотілося мені зобразити гарну погоду, яскравість і піднесений настрій і дух бійців, які тренуються на природі і дуже їм гарно там розвиватися на свіжому повітрі. Ну, взагалі, емоціональний стан бійця. Тобто людина, вона просто виражає напряму всю свою енергію, робить удари, робить все робить тотально. І отримує цього задоволення. Спасибі. Це прямо з нашого тренера, да? Далі ми продовжимо. Ми вам щиро вдячні. Давайте поаплодуємо. Спасибі вам, діти, спасибі. Так, давайте. Вам спасибі.